Вже майже місяць на вінницьких пляжах засмагають відпочивальники в чистоті і з комфортом. В зонах біля води облаштовані безкоштовні вбиральні, душові парасольки. За здоров'ям та безпекою городян слідкують рятувальники та медики. Поряд із ними довелось працювати і нашій Тетяні Орловій. Розпиття спиртних напоїв – найбільша проблема на вінницьких пляжах. Їхні працівники бідкаються, провести час з оковитою не зупиняє навіть спека. Якщо в будні чи увечері таких одиниці, то на свята і вихідні людей в нетверезому стані більшає в рази. Приносить з собою водку, вино, пиво. Така жара, люди просто теряють сознання, падають. Визиваємо скору помощі. Ілі бригада, є в Вінниці 21-ша бригада, наскільки я знаю, вони приїжджають, от. С этими людьми работают, забирают их. Кто не хочет, вызывает милицию. Человек, который употребил спиртные напитки, он ведет себя неадекватно. То есть что-то ему рассказать, доказать нереально. Ну, стараемся объяснять людям, что так нельзя. Люди на підпитку часто псують майно та залишають після себе сміття. Не прибирають і власники тварин, які приводять на пляж домашніх улюбленців, навіть попри заборону. Це не моя прихоть, це є і в правилах благоустрою написано, це є нормативні документи, в яких написано, що собак необхідно вигулювати тільки у відведеному для цього місці. Заїжджати автомобілями, запливати за буйки та стрибати з мостів також не можна, наголошують рятувальники. Купатися слід тільки у відведених для цього місцях, адже поза ними безпеки життя відпочиваючим ніхто не гарантує. Хоча у рятувальників оснащення достатньо – човни, біноклі, мегафони, жилети та канати. Дуже опасно пригати з цього моста, з цього, з центрального моста, тому що основання опор моста состоїть з великих глиб граніту. То есть метр в сторону и можно закончить жизнь. То есть такие случаи происходили у нас не единожды. Я сам лично доставал оттуда ребят, которым по 14, по 16 лет. Офіційно у місті діє три пляжі – Хімік, Центральний та Гонти. Зона біля Вишинського озера залишається закритою за браком коштів для її облаштування. Цей пляж, він не придатний для використання, оскільки він в аварійному стані. Тому там встановлено, там рятувальники теж чергують, тому що там є рятувальна станція від підприємства, тобто вони чергують, тому що люди відпочивають там, де їм вигідніше, де їм ближче, де їм більше подобається, де вони звикли відпочивати. Тому ми не можемо проігнорувати навіть те, що він пляж не діючий. Тим, як підготували пляжі до сезону, городяни задоволені. На кожному з них встановили безкоштовні вбиральні, душові кабіни. Є і парасольки з лавочками та баки для сміття. Я кожен день сюди приходжу. На декілька годин. Поменше собак вигулювали і машини не запускали, то було б ще чудово. Нормально, тільки хотілося б, щоб була сітка на цей, щоб грати в волейбол. Та. Ну, а все нормально, ніби як. Ми другий день тут, ну, якби загоряємо, дуже зручно. І бачу, рятувальники є. Ну, і для діток є навіть місце. Дуже зручно. Купальний сезон у місті розпочався ще 10 травня, тож до його початку території офіційних пляжів засипали піском. Почистили і річкове дно, тож небезпеку на відпочинку можуть створити собі лише самі відпочивальники, кажуть комунальники. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».